Аби з'ясувати, яку воду п'ють жителі Іршавщини, провели невелике опитування у різних населених пунктах району. З колодязя, коли йде з ріки, коли йде з берега, а де не там нечиста, бо грязна. На нечиста, бо коли дощить, це все згори. Останні пару днів взагалі не можна навіть пити воду. У нас центральна земна вода і дуже добра. Вода добра. На аналіз давали? Давали, все нормально. Якщо значить, вже 65 років прожив, то значить усе добре. Ну, у мене вдома індивідуальний колодязь, так кілько хочу собі качав без башеньку, вмитися, стирати та все. Час від часу треба провіряти, бо зайдуть усякі там бактерії, та вони позики там. Недавно провіряв саме підстанцію, так що буде добре. Ну, не п'єне. Виявилося, люди або не вживають воду з колодязів, або п'ють, навіть не підозрюючи про небезпеку для здоров'я. На прикладі нітратів, з якими в нас проблема в районі, сказати, що якщо вживати воду із перевищенням норми нітратів, під дією кисню у шлунку нітрати перетворюються у нітрити, а ці самі нітрити перешкоджають утворенню гемоглобіну. І це впливає на стан здоров'я людей. Якість води погіршується під час злив та паводків. Тоді пити воду взагалі не можна. У централізованому водозаборі її відповідність нормам перевіряє санітарна служба. А от контроль якості рідини у дворгосподарствах – клопіт самих власників. Не кожен має змогу та фінанси їхати у районний центр на експертизу, адже послуга платна. Так, аналіз на хімічні показники коштує до 200 гривень, на мікробіологічні – 100 гривень. У нас проблема із нітратами у питній воді, тому що багато в районі займаються садівництвом і овочевою продукцією. Проблема з цим багато є, що це показник питної води, в яких нітрати перевищують норму. В основному це у нас іде заріччя, розтока, де люди займаються, вирощують овочі, фрукти. Фахівці рекомендують бити у дворогосподарствах артезіанські свердловини або ставити фільтри чи інші системи очистки. Регулярно чистити колодязі і періодично робити аналіз води. А чиновники бачать вихід у централізованому водопостачанні всіх населених пунктів Іршавщини. Справа за малим – грошима. Ми мусимо робити водопостачання і мусимо його робити якісно, якось централізовано. Ми його будемо робити. І то є у нас у перспективному плані. Безумовно, вирішення питання – це подача централізованої води. Ну, відповідно, з будівництвом водовідвідних мереж – це все абсолютно пов'язано. Наразі жодного випадку отруєння водою у медзакладах Іршавщини не зафіксовано.